Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Близько 120 осіб беруть участь у всеукраїнській прощі для родин загиблих військовослужбовців і ветеранів бойових дій, яка другий день триває у селі Лішня Кременецького району. Там зібралися прочани із Дніпра, Івано-Франківська, Рівного, Чернігова, Львова, Тернополя. Сьогодні віряни їдуть на екскурсію у Вишнівець, Бараш та до монастиря у село Іловиця Шумського району. Завтра у Лішні відбудеться архієрейська літургія, яку очолить архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор. Також освятять воду і відправлять панахиду за загиблими воїнами АТО, каже отець Андрій Любунь. Сьогодні лікарі швидкої у Тернополі 30 разів виїжджали на виклики. Бригаду швидкої викликали вранці о 9:17. Біля кільця, де сходяться вулиці Злуки і Тарнавського, зіткнулися два автомобілі. Травмованих не було. Також лікарі надавали допомогу людям, у яких були розлади серця, болі в голові, приступи астми, судоми, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріусі. Щодо ДТП, яка сталася на кільці, де сходяться вулиці Злуки і Тарнавського, там зіткнулися Део Ланус і Пежот, каже речник патрульної поліції Тернопільщини Оксана Смільська. Водій Део перетнув суцільну лінію і виїхав на зустрічну смугу руху, де в'їхав в автомобіль «Пежот». На місце події виїжджали патрульні, вони склали на водія Део Лануса адмінпротокол за вчинення ДТП. У Борщеві завершилися навчальні збори зі стрілецькою ротою окремого батальйону територіальної оборони області. Впродовж 5 днів близько 100 учасників проходили тактичну, вогневу та домедичну підготовку. Більше про навчання розкаже командир батальйону територіальної оборони області Олег Дідіченко. За цей період військовим обов'язаним були проведені заняття з тактичної підготовки, спеціальної підготовки, вогневої підготовки, військово-медичної підготовки, військової топографії. Відпрацювали питання пересування по полю бою різними способами, пошук розвідувально-диверсійних груп, їх виявлення та знищення, охорона важливого об'єкта, організація роботи мобільного блокпоста і догляду тих, хто їх його перетинає. На військово-медичній підготовці – способи надання першої медичної допомоги. Військової топографії – знаходження себе на місцевості, орієнтування на місцевості. На вогневій підготовці відпрацьована вправа початкових стрільб автомата АК-74, а з офіцерами – вправа навчальних стрільб СПМ. Ну, взагалі, там середній вік був за 45 років старше, навіть такі, кому 59 років. Всі до того проходжували службу, хтось навіть в радянській армії, хто в українській армії. Зрозуміло, що вони за цей час навички втратили. Ну, я хочу сказати одним словом, що на другий день таке було враження, що переді мною стоїть лінейна рота із бойової бригади. За добу на Тернопільщині сталося 3 пожежі. У місті Борщів горіла господарська будівля площею 35 квадратних метрів. У селі Бутин Збаразького району зайнялися післяжнивні залишки на площі 2 гектари. Надзвичайники врятували від вогню 20 гектарів поля. Також горіли післяжнивні залишки у селі Білоголови Зборівського району на площі 2 гектари. Працівники служби надзвичайних ситуацій не допустили перекидання вогню на поле пшениці площею 25 гектарів, повідомляє речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Тернополянин Євген Овчарик взяв участь у виставці робіт із порцеляни у Вінниці. Там свої твори представили майстри, які намагаються зберегти це ремесло. Адже в Україні працювали 17 заводів із виготовлення порцеляни, нині ж не працює жоден. Більше у сюжеті. Художник з Тернополя Євген Овчарик працює з порцеляною з 82-го року. Освіту майстра ужиткового мистецтва здобував у Львові. Нині використовує комбіновану техніку. Кольоровий пігмент поєднує з розписом. Майстер каже, порцеляна – матеріал непередбачуваний. В процесі створення орнамент виробу може змінюватися кілька разів. Фарфор – це матеріал, який не терпить половинчастих рішень. До нього потрібно братися серйозно і з повною відповідальністю. І тоді, коли ти ставиш виріб на вогонь, можливо, і тобі вогонь щось подарує. І бувають такі речі, що виходить, я сам того не очікував. Картинка має ширину і висоту, але мене це не цікавить. Я хочу прорвати простір, добитися глибини. І в цьому є і ця загадковість.
В експозиції презентовані роботи династії художників, зокрема Олени Скацюк та Олени Кулик, доньки та онуки української художниці Марфи Тимченко. Вони продовжують традиції петриківського розпису. Куратор виставки Валерій Завершинський говорить, всі роботи ексклюзивні. Ці всі віші єдинічні. Ці всі експонати в одному екземплярі. Це не серійні речі і не тиражні. Токові, не тиражні. Теми виробів різняться. В роботах молодих майстринь присутні елементи комп'ютерної графіки. Наталя Колодій, Ольга Ціпсанова, Ігор Самчук. Новини. 8 українських велосипедистів подолали 8 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки та Канадою. Відвідали місто Буфало в штаті Нью-Йорк, де зустрілися з українською діаспорою, повідомив учасник велопробігу «Чумацький шлях» тернополянин Сергій Коновал. Загалом участь у велопробігу беруть по одному велосипедисту з Тернополя і Херсона і 6 осіб з Києва. Зазначу, стартували велосипедисти 22 травня в Лос-Анджелесі. Спортсмени збираються проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Подорожуючі збирають кошти на допомогу пораненим ветеранам АТО. Вже зібрали 10 тисяч доларів. Завершити велопробіг українці планують у Вашингтоні 24 серпня в День Незалежності України. Сьогодні о 15:30 в Тернополі на стадіоні Технічного університету розпочнеться перший тур чемпіонату України з футболу серед жіночих команд до 16 років у першій лізі сезону 2018 року. Триватиме чемпіонат в обласному центрі до 10 серпня. Участь візьмуть 13 команд, яких організатори розділили на 4 групи. Переможці груп вийдуть до півфіналів, після чого визначатимуть володарів двох путівок у вищу лігу. За підвищення у класі змагатиметься і збірна Тернопільської області, яка потрапила у групу Г. Суперницями тернополянок будуть команди «Луганочка Спартак» та «Надвірняночка», каже начальник управління фізичної культури та спорту Тернопільської обласної державної адміністрації Віктор Мацикур. Сьогодні на Тернопільщині прогнозують мінливу хмарність. Протягом дня місцями грози та град. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря 22-27 градусів вище нуля. Сьогодні в лісах області очікується висока пожежна небезпека 4 класу. А завтра на Тернопільщині прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний з переходом на північно-східний 3-8 метра за секунду. Температура повітря вночі 13-15 градусів тепла, в день 25-27 градусів вище нуля. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озинків. І на цього дня у мене все. Більше новин дивіться о 17:00. З вами буде моя колега Соломія Струс. Залишайтесь з нами. We'll be right back.